Я була в декреті і шукала чоловікові подарунок на день народження. На той момент він ще служив, і якби грошей особливих не було, а щось хотілося особливе таке подарувати. Я довго шукала, шукала, не могла знайти, і нарешті натрапила на брелочок ось такий. І замовила йому ось цей брелочок з нашим портретом із сином. І на другій стороні тут те, що найважливіше, такі ручки, наші долоньки. І якби цей подарунок, він недорогий, але він дуже сподобався йому. І вже на наступне свято я знову шукала якийсь подарунок. Я знайшла ось такі ремені. В принципі, вже з цих ременів, скажімо так, і почалося наше виробництво, наш бізнес, наш магазин. Чоловік Лілії Євген Безпавлий був учасником АТО. Після завершення служби та повернення до мирного життя чоловік влаштувався працювати на бронетанковий завод, розповідає Лілія. Та згодом, без пояснень, Євгену не продовжили контракт, і чоловік лишився без роботи. Це коли він лишився без роботи, він вже став на біржу, і якби вже розуміли, що ну, а що далі робити. В принципі, з біржі йому нічого такого підходящого не могли знайти. Юридична освіта в нього, ну, щось таке. Ну, і подумали, що вже треба щось шукати. Кажу, давай попробую. Ну, давай попробую. У січні цього року Євген Безпавлий помер. Лілія лишилася одна з 4-річним сином. Жінка розповідає, що буде продовжувати справу, яку вони почали разом з Євгеном. Ще просто дуже мало часу пройшло, і я морально ще не настільки готова, мабуть, була. Ось тільки зараз я почала вишкрібатися трошки і думати про те, що вже треба щось робити, тому що сидіти далі немає смислу. Ось якраз свіженький наш виріб. Ось такий блокнот з шкіряною обгорткою. Ось тут гравіювання любимому мужу. Туди можна ручку покласти і зі змінними блоками, тобто ось такі додаткові блоки. Коли він робив це, здавалося, що це було легко, а на даний момент зараз, то мені це все важко трохи дається, ці технічні моменти. Ну, але я думаю, що можна буде це все удосконалити, зробити краще. Лілія каже, що реалізовує як готові шкіряні вироби, так і працює за індивідуальними замовленнями. Я буває таке, що просто присилаю тобі фото, хочу ось таке. Тому що в нас такого немає, але ми можемо пошити, якщо ви нам розкажете, що конкретно вам туди треба зробити, як укомплектувати. І тоді вже замовляємо і шиємо виріб по бажанню клієнта. То я ще в деяких людей купую послуги, які там мені не вистачає на даному етапі. Або це якесь гравіювання, або додаткове якесь індивідуальне пошиття, чого я не можу зробити сама, то тоді вже я звертаюсь до людей. А на майбутнє взагалі ми з чоловіком планували відкрити свою майстерню. Але, на жаль, не встигли. Тому я сподіваюся, що в мене все вдасться і скоро в мене буде своя власна майстерня, де я зможу реалізувати всі бажання і свої, і клієнтів. Ольга Степоренко, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.